Тому реально ставите він? Реально. Чиназис, антизис. Поганий смайл, значить в мене поганий настрій. Якщо усміхнений, значить все прекрасно. Сілий коречик. Друзі, всіх вітаємо! Зараз їдемо в гості до одного з підрозділів 73-го морського центру спеціальних операцій, щоб подивитися, як хлопці тренуються у період між ротаціями в зону бойових дій. Цей підрозділ має колосальний бойовий досвід. Хлопці брали участь в операціях в акваторії Чорного моря, в районі дельти річки Дніпро на Херсонських островах, а також отримали чималу популярність після того, як здійснили низку спеціальних операцій на Курщині. Ще з Курської області. Да. Як тобі, Слава? Твої руки бачив весь світ. Да, ці ручки. Ukrainians filmed themselves taking DNA samples from the dead. Dans leurs affaires, on retrouve des carnets de notes, des photos de famille. To prove North Korean forces are fighting in the war. Мене удивило те, що просто вони всі на подбор, всі на одне лице, всі гладко вибраті. Ну, задача було вбити і зібрати докази для підтвердження, що корейці якісь не буряти. Є ж там. Вес Росії, блядь. Чиназис, антизис. А, я чув, як вони кричали, як вони між собою, типу, голосові команди подавали. Просто все те саме, але типу, ти не розумієш, що вони там кричать, які вони маневри робили. Так якби русські там кричали, ти розумієш, там накат, там справа, слева, а це вони на своїй мові. Але, типу, ну, вони, їх вже немає. Чиназис, антизис. Здесь вариант либо забегать за голову, вот, либо делать маневр и заходить вот Дальше хвоста. Да. Ни в коем случае нельзя забегать напрямую. Есть много ребят, которые пришли вот недавно. Вот, мы стараемся им дать максимально много информации, убираем всю декорацию, эти все кувырки, сальто, красивые фотографии в Инстаграме, оставляем только то, что им действительно необходимо будет уже при выполнении боевых задач. Это индивидуальная подготовка и работа в основном в группе, коммуникация между друг другом и большая работа штаба. Сама подготовка оператора – это очень большая работа, как индивидуально, и уже потом уже как коллективно. И такие мероприятия, как вот работа с воздушным транспортом, это один из видов вывода группы в зону операций, в зону работы. Соответственно, он имеет место быть, вот, потому что оператор, ему необходимо работать в разных направлениях. Відкрив катетер, сразу отут уже ти його підготував і сразу салфетку цю вбираєш і водиш. Потренуйся, медленно це все проробити. Тому реально ставити він? Реально. О, все, іголки. Да, отак. Ну. Все, винімай і готуйся. Готуй, підготуй собі все.
Що означають ваші смайлики на коліні? Так, мої розвідники, мої зайчики знають, який в мене настрій. Переважно це в полі, коли ми тренуємося. Якщо я став на одне коліно і вони бачать поганий смайлик, значить в мене поганий настрій. Якщо усміхнений, значить все прекрасно. І сьогодні ми будемо трішечки менше бігати і тренуватись. Можливо, навіть відпочинемо. Принцип моєї роботи – це злагодження підрозділу 24/7. Тобто ми 24/7 знаходимося всі разом підрозділом і тренуємося. Відповідно, виділяємо час на сон, звісно, але нам дуже не вистачає годин в добі для більш кращих тренувань. Але ми тренуємось постійно завжди. На виконанні бойових завдань ми також тренуємося. Завдання виконане. Далі йде підготовка до наступного і тренування. Це дає змогу їм швидко опанувати той чи інший фах і швидко стати в стрій і виконувати завдання. Койот, атака сходу. Цель прямо по курсу, удаление 1500. Переважно зараз на строю за 2-3 роки вчителі, будівельники стали спеціалістами своєї справи, справжніми розвідниками, достойними розвідниками. Тому будь-які заходи, які ми проводимо, тільки позитивно впливають на нашу бойову готовність, ну і на подальше виконання бойових завдань. Чи є різниця велика земля, суша, вода, де ти працюєш? У мене різниці немає. Ми 73-й центр, і ми працюємо як на воді, на землі, так і повітрі. І можу пояснити, що ми можемо прийти до нього як з води, ми можемо прийти до нього на землі, і ми можемо прийти до нього з неба. Красивый корейчик. О, мой боже, дерево. Кокоси симпани. По полю танки крохотали. Поки моє серце б'ється, тече кров в моїх венах, я буду виконувати ці завдання, які переді мною ставить моя держава. Ми повинні зберегти цю державу, ми повинні зберегти нашу націю. Тому що все йде до того, що скоро може все закінчитися. І Україна, і українці. Тому не потрібно стояти осторонь, а потрібно захищати себе, свою сім'ю, свою націю. Тільки так ми маємо майбутнє. Один в полі не воїн, а нас дуже багато по всьому світу. Пора повертатися і відстоювати своє. Краще загинути вільним, чим доживати життя в рабстві і в неволі. У курських посадках і в Чорному морі, в Херсонських степах і Бахмутському дворі Дніпро розбудили не раз серед ночі. Якщо ти не наш, тоді просто заблочим. Бризки води огортають обличчя, в Хаммері пил, нас дорога покличе. В небі, в зеленках, річках і на морі мої брати пишуть нову історію. Коник морський і тризуб Посейдона. Майський чекає усіх нас додому. Група рушає у даль на задачу. Хай сімка і трійка приносять удачу.